Ну и ничего не знімаю. Що? Вон вже скільки всього набрали. Салфеток для мого сопливого носа. Теж набрали. 79 кружечка. Так. А, він продавці це пішов щось питати. А, мені б треба сковорідку нову. І дощечку треба. Ой, блін, 200 грон. Ох, важко. Що? Що ти? Ага. Дай Бог, да, дайте до Ікеї. Можна таким такою маленьким для машини. Да? А 100 крон? Или сколько? Да, ван де фласка, да, вот. Да. Давай купим. Чё бы нет. Только надо посмотреть на досочку хорошо, чтобы она была не коцнутая нигде. Как-то вот тут вот по швам посмотреть, чтобы она была целая. Mm. Чё, давай возьмём 100 крон. Потому что нож мне не нравится. Такой маленький нож. Не нравится тебе такой нож? Так а что ты тогда давай возьмем? Пришел дивитись на сковорідки. Она чего не уже 3 месяца думает. Что? Ты все думаешь? Ну, потому что маленькие на заберем, когда пойдем. Какие-то. $250 Дешевле не будет. Я тебе что, открою секрет. Раз я видел, что кроме, и мне сказали, нет. Что? А я тебе говорила, бери. Да не будет дешевле, в том-то все дело. Господи, Мирониз красный. Червоний, як не знаю, около каша натерла. Натерла 199. Пузырьки мыльні не хочеш? А то глупо, а семян вже нема. А то бачила, треба було брати. А тепер нема. А, усе. 50% знижка. Зараз щось наберемо. Взяла таких 4. Ой, хуй, водяю порошком. Проблема знайти м'ячки для прання. Нету? Я щось не вижу. Не вижу. Нема. Нема. Ладно. Немає. Мусорка 200 крон. Все. Пішли ми звідси на касу. Ну все, коробки якось розберемо. Зараз бачимо, скільки буде. Нічого не взяли, 302 крони. Ось так.
Йдемо далі тепер. Так, вже приїхав Юрка, що в пончики 4 за 25. Сусідку зустріли. Ой, щось я там. Сладенька є, сладенька є. Не хочу нічого солоденького. О, Незар. Огурець по 9... Незар. Огурець 9,85 за 2. За 2? Давай візьмем. Давай візьмем. Так, за 9,85. Зараз вони якісь продавці-товсті. Але нічого. Ладно. Цей тверденький. Зараз виберу ще. Так, лук дуже дорогий. А ось картопля молода. Дуже дешева. До речі, треба взяти. От я побачила ще томати. Ой, блін, все розібрали. Але ладно, парочку візьму. Господи, що сьогодні не можу знімати нормально. Я трохи застудилася. Все розгрібають, все, що по акції. Томати були ледь взяла воно 5 штук. Не знаю. Так. Господи, наше хвалом. Да, оце зробити масаж серед магазину, саме то. Це мука, це. Пачками цілими, так мені не треба. Стільки. Так. Кругом обійшла. Я тут. Мука, наче дешева. Ой, господи, а от цукор. Півроку тому був 22 крони. На 10 крон подорожчав. Незар, візьми, пожалуйста. Візьми, пожалуйста. Спасибо. Так, що ми тут будемо ще брати? Огурцы, да, подорожали мои огурцы. Ну тоже у меня банка одна есть, одну возьмем. А это корнишоны, поэтому подорожали. Хотя они все были корнишоны, иначе. Это мне подобается больше. Где не зараз, но... Ну, завжди. О, я бачу, где не зараз. Знаю, що його брати, сир не брати. О! Гадаю, брати. Це по акції. Зін по акції 69,85. А ти взяла другий, так? Да? Ладно, я цей візьму. А, бідра? А, ну тобі нравиться, бери. І таку, ну хорошо. А, то. Господи. Подивилась. Просто жесть. Так, такий сир у мене є. Хорошо, тебе не нравится. Какой? Тот возьмем? Возьмем тот, не будем такой брать? Такой хочу. Ну, не знаю, для разнообразия. Просто я не знаю. Если его кладешь в морозилку, он потом невкусный.
Ну как, он не разделяется. Да, две на посадку. Давай тогда возьмем вот те две. Молочка. Поехали, тоже возьмем творог. Что? 120. Так. Сказала Зина, что свой творог классный. Так. То возьму я его на тюрель. Парочку возьму. Ой. Так, молоко мне не трогай. Не. Да, сливки, правда. Я не використала минулого разу, але спробую. Давай. Сок. Відео буде сумбурне, не десь знімати. Поселедець. Не знаю, брати чи не брати. Чоловік взяв два таких. Не знаю, що це сік, морс. Що ще треба нам? Вже багато всього набрав. Ну, мабуть, все тут. Слушай, якась акція. Ребра. Може взяти для... О, колбаска моя подорожчала. Одну візьму. Ну можна одну візьму? Можна я одну візьму? Одну тільки. Не треба багато. Тому що я її хотіла, об'їлась і потім не їла. Не знаю, що ще нам треба. Що сьогодні якийсь день сумбурний. Якийсь сумбурний день сьогодні. Не знаю, що я. Наче все по списку взяли. А наче не все. Щось я загубилась. Як то кажуть. Я тут! А, понятно. Тележку загубив. Що таке халумі? Сир, який потрібно зварити. Ну, да. Ладно. Брала я ось такий соус, і він мені не сподобався зовсім. Ось цей був кращий з салату. Я не буду, мабуть, цього разу брати. Куплю майонез звичайний. Та й все. Я бачу те, що мені треба. Так. XL. Так, тепер треба розмірнити. Поки є, треба взяти багато. 9? Да, посмотри. Там 5 штук. І такий є, смотри, такий. А что такое дядя стик? Это стик вот этот? Да, Snapchat. Супер. Возьми тогда. Не, возьми еще. Еще я буду, может, жевать, и ты на работу. Возьми по 9. Это дешево. А? Так, каву. Така сама у нас в Европрессе дешевше. Але мне треба. Что? Мне треба чайок.
дороже, чем у нас нормали. И не той. І подорожчало все, ще й немає того, що мені треба. Хотіла ройбош, а його нема. Не знаю, це якийсь інший фруктовий. Господи, в мене ніс просто не дихає. Просто не дихає. Нічого не взяли, купа грошей. Як завжди. Та як завжди. Ой, господи. Так, і тут 9.75. Ну, значить, воно і коштує. Добре. Приїхали ми вже додому. Чек я не знімала. Бо ніс мене не дихає. Взагалі, це треба примудрити і захворіти. Так, ось що хотіла показати. Я не знаю, як це трапляється, але... Просто з каменів тече вода. Звідки вона там тече? Не знаю. Так що, от так. Квіточки вже повідцвітали. Взагалі тут гарно. Всім, хто додивився, дякую. І до наступних відео.